по типам контракту. Зразу зазначу, що у Німеччині тільки офіційне працевлаштування. У них є, у нас тут 6 типів контрактів, і є фрілансери, які працюють там за своїм типом контракту. Тобто є безстроковий трудовий договір, це такий постійний стандартний договір, він укладається на невизначений термін, тобто нема там сроку там, на рік, на два і так далі. Він включає в себе 6-місячний пробейшн. Ну і після закінчення цього контракту його можна або розірвати, або після закінчення випробувального терміну, або людина спокійно його розриває, іде собі далі, або співробітник може звільнити кандидата, якщо, звісно, знайде законні підстави для звільнення. Строковий трудовий договір є певний період часу. Зачасту це або там рік, або 2 роки, вже в залежності від компанії. Ці договори можуть бути продовжені, як тільки вони закінчаться. І зачасту, от коли ми спілкуємося з кандидатами, вони завжди питають, а який там тип договору? А наскільки він заключається? А я не хочу строковий, а я хочу безстроковий. Мені так вигідніше і мені так комфортніше працювати. Я так відчуваю себе більш захищеним. Окей, це є строковий договір, а наскільки? На рік чи на два? А які, чи можете відправити мені контракт? Я на нього подивлюся. Ну, тобто, бувають такі кейси. Строковий договір може бути продовжений не більше 3 разів. Тобто, якщо 3 рази був строковий, то далі він переходить просто на безстроковий трудовий договір стандартний. Ну і строковий договір також працює з власниками бізнесу, там ФОПами. Та? Його можна використовувати там людям, які працюють менше 4 років. Договір з кадровою агенцією – це так звані аутстафінгові агенції. Насправді в Європі загалом вони дуже популярні, коли, наприклад, компанія не може найняти співробітника собі в штат, але їй потрібна ця людина. Можуть заключатися контракти з кадровою агенцією. Тобто аутстаф, він просто наймає співробітників собі в компанію, і компанія, якій потрібні ці співробітники, платить через це агентство, платить зарплату кандидатові, але договір фактично юридичний є між агенцією і між кандидатом, а не між кандидатом і цією компанією, яка його найняла. Зачасту такі люди, вони все одно лишаються там, членами команди, на них розповсюджуються всі бенефіти, за них виплачуються всі страхування, пенсійні фонди і так далі. Просто юридично він працює з кадровою агенцією, але фізично він навіть знаходиться в офісі компанії, якщо це не ремоут. Він так само там тісно працює з командою, і він так само виконує всі задачі, які ставить перед ним компанія. Такий тимчасовий контракт може укладатися максимум на 18 місяців. Ну і після 18 місяців компанія повинна прийняти рішення, чи готові вони наймати кандидата собі, чи в принципі кандидат виконав той об'єм роботи, який потрібно було виконати. Далі, міні-джоб договір. Це такий, він дійсно міні, тому що це договір, який заключається з людьми, які отримують зарплату 520 євро на місяць. Тобто, якщо це якась там тимчасова чи низькооплачувана робота. І також можна використовувати його як додаткове працевлаштування. Ну, умовно, ви працюєте з однією IT-компанією, але там допомагаєте з проєктом якійсь іншій компанії, як фрілансер. Чи там як контрактор, чи там ви пішли просто на конкретний проєкт, чи на конкретний тип робіт. Але ви там отримуєте всього лише 520 євро на місяць, не більше. Якщо більше, то це може бути або договір про надання послуг, це коли там стандартний фріланс-договір. Я надаю послугу, я описую, що це за послуга, і я надаю вартість цієї послуги. Або договір на конкретну там роботу. Там я підписуюсь на те, щоб виконати ось цей об'єм робіт в такі-то строки, і моя оплата буде складати скільки-то, стільки-то. Ну, наскільки кандидати готові співпрацювати по цим договорам по наданням послуг, договорам на конкретну роботу? Ну, дивися, ми шукаємо загалом кандидатів тільки на фултайм і на employment contract. Зазвичай кандидати, які працюють контракторами або фрілансерами, вони компаніям німецьким не цікаві.
Ну, загалом. Вони дуже люблять, коли у кандидата є класне портфоліо, знаєш, який там вже працював там в великих компаніях і достатньо довгий період працював. Вони дуже не люблять джамперів, які скакають з місця на місце. Тому тут я тобі скажу, що тут, напевно, це як просто додаткова робота, скоріш за все. Або люди, які там беруть якісь проекти на Upwork, наприклад. Добре. Бачу, що питання з чату. Коли ми кажемо про податок, це оформлення у штат, правильно я написала? Це все у штат. В Німеччині немає контракторів. B2B? Нема такого. Ні, B2B нема.